Час новин на телеканалі АТР. 20 січня, 1058-й день анексії Криму. Ви дивитеся «Заман», у студії Скандер Маметов. У цьому випуску. США протестують проти Трампа. Він не протягне 4 роки. В Австралії невідомий в'їхав у натовп на машині. Зловмисника затримано, він більше не становить загрози. Віктор Пінчук відмовився коментувати свою позицію щодо Криму. Виктор Михайлович, можно вопрос? Нет. Автономна Республіка Крим святкує 26-ту річницю. У 1991 році більшість мешканців півострова на загальнокримському референдумі висловилися за відновлення автономії. 12 лютого 1991 року Верховна Рада УСРСР ухвалила відповідний закон. Зараз півострів окупований, тому Кримське співтовариство позбавлене привілеїв автономії. Крим має стати кримсько-татарською автономією в складі України. Таку заяву на сесії парламенту зробив голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров. Він зазначив, що Москва в 90-ті роки боялася відновлення кримсько-татарської автономії до воєнного зразка через поступове повернення народу на рідну землю. Тому в референдумі 1991 року брала участь незначна частина корінного народу. З нагоди Дня автономії маємо зробити відповідні уроки з минулого. Тому я знову закликаю президента України і уряд України якомога скоріше скликати Конституційну комісію, аби розпочати роботу по внесенню змін до розділу 10 Конституції України «Автономна Республіка Крим». Маємо перетворити Автономну Республіку Крим в Кримсько-Татарську Автономну Республіку як невід'ємну складову частину України. У справі 26 лютого багато протиріч. Про це заявив адвокат Едем Сімідляєв. Він розповів, що під час засідання після кожного свідчення робили перерву, бо свідчення на суді і в протоколах різняться. Адвокати збираються подавати скаргу до суду. Алі Асанова та Мустафу Дегерменджі намагаються звинуватити в участі у масових заворушеннях 26 лютого 2014 року під стінами Верховної Ради Криму. Очень много противоречий, поэтому у нас, у адвокатов и у подсудимых очень много вопросов, как составлялись данные протоколы допроса, каким образом подписывались. И по этому поводу даже адвокаты высказывались о привлечении к уголовной ответственности лиц, которые давали и которые брали показания. У дитячому таборі «Артек» прогримів вибух. Інформація про це з'явилася в соціальних мережах. Блогери повідомляють, що за інформацією співробітників «Артеку» і мешканців Горзуфу, в одному з корпусів табору «Морський» вибухнув великий кондиціонер. У кількох будинках вилетіли шибки. Вибух відчули за 3 кілометри. За інформацією директора табору, жертв немає. Інцидент стався в середу ввечері. Територія 2 дні була оточена і співробітників відібрали мобільні телефони, аби ніхто не зміг зробити фото, відзначають користувачі. У Севастополі більше 20 людей вийшли на мітинг у пам'ять про вбитих журналістку з Севастополя Анастасію Бабурова і московського адвоката Станіслава Маркелова. Їх застрелили 8 років тому в Москві. Адвокат Маркелов вів справи, пов'язані з порушенням прав людини силовиками у Чечні, а журналістка Бабурова вивчала неформальні молодіжні рухи, в тому числі неонацистські. Были убиты Стас Маркелов и Анастасия Бабурова. Это были совсем не случайные люди. Эти люди занимались и плотно занимались антифашистской и оппозиционной деятельностью. Дональд Трамп складе сьогодні присягу як 45-й президент Сполучених Штатів Америки. Після цього він виступить з промовою. Зазвичай промови та цитати з інаугураційних промов стають відомими. Напередодні інаугурації Трамп з сім'єю приїхав до Вашингтону, аби відкрити святкові заходи. Багато відомих артистів відмовилися виступати на честь його президентства. Якщо щиро, мені все одно, чи буде чудова погода, чи падатиме дощ, як божевільний. Мені однаково. Я відчуваю, що буде чудово. Ви вітатимете мене, але я вітатиму вас, бо те, що ми зробили, є особливим. Про це говорять в усьому світі.
Масові протести пройшли напередодні інаугурації Трампа у Нью-Йорку. Противники нового американського лідера скандували «Ми проти фашизму в Америці». Одна з груп протестуючих намагалася зірвати церемонію, перекривши дороги. Поліція затримала 34-річного Скотта Райана Чарні. Висловити свою незгоду з новим президентом прийшли зірки Голлівуду: Роберт Де Ніро, Алек Болдуін, Шер, Джуліан Мур, Марк Руффало і кінорежисер Майкл Мур. Я ніколи не думав, що він опиниться у Вашингтоні. Він поганий приклад для цієї країни і цього міста. Лише трохи болю, лише трохи дискомфорту, але багато роботи з нашого боку зупинить цього чоловіка. Він не протягне 4 роки. Німці не дуже радіють новому президенту Сполучених Штатів Америки. З-поміж американських президентів останніх десятиліть найбільше німцям сподобався Барак Обама. Натомість до Рональда Рейгана та Джорджа Буша-молодшого вони ставилися вельми прохолодно. А от новий президент Дональд Трамп скоріше не сподобався німцям. Для мене він людина з грошима, але без розуміння багатьох речей. Це небезпечно. Вкрай сумно, що така велика країна, як США, не могла знайти іншого президента. Я не належу до тих, хто від початку каже, що Дональд Трамп нічого не досягне на своїй посаді, але я також і критичний щодо нього, особливо щодо його висловлювань про ксенофобію, про плани звести стіну на кордоні з Мексикою. Гадаю, він не дуже добре знає, що робить, бо постійно сам собі суперечить. Крім того, він здається дуже дратівливий щодо жінок. В австралійському місті Мельбурн невідомий на машині в'їхав у натовп перехожих. Щонайменше 3 людей загинули, серед них дитина. Більше 20 постраждали. Свідки трагедії кажуть, що рухи машини були хаотичними. Деякі розповідають, що чули постріли. Ми вважаємо, що це пов'язано з попереднім інцидентом в південній частині міста, під час якого було використано холодну зброю. Зловмисника затримано, він більше не становить загрози. Наразі ми просимо мешканців Мельбурна уникати центру міста. Нам знадобиться багато часу на опрацювання інциденту. Український олігарх Віктор Пінчук не захотів коментувати журналістам свою позицію щодо Криму. Під час українського ланчу в Давосі, де проходить Міжнародний економічний форум, журналісти намагалися запитати його про скандальну статтю, де він закликав Україну піти на компроміси з Росією і пожертвувати анексованим Кримом. Пінчук уникав відповіді або просто втікав від представників українських ЗМІ. Виктор Михайлович, можно вопрос? Нет. Нет. Спасибо большое. Вы не можете Спасибо большое. Виктор Михайлович, рассказать о вашей статье? Все-таки это аудитория украинская. Рошен закриває Ліпецьку кондитерську фабрику. Повна зупинка виробництва і консервація обладнання заплановані на квітень цього року. В корпорації Рошен відзначили, рішення ухвалили з економічних і політичних причин. Зокрема, через заборону розпоживнагляду імпортувати українську продукцію на територію Росії та критику з боку російських та українських ЗМІ. З 2013 року виробництво продукції на Ліпецькій кондитерській фабриці скоротилося втричі. Запорожці в Криму, тризуб над півостровом та багато іншого можна дізнатися з книжки «Наш Крим». Сьогодні у Києві представили збірку неросійських історій українського півострова. Над книгою працювали з 2014 року та описали період з 15 століття до 1991 року. На думку авторів, доносити до громадян реальні факти про співпрацю народів протягом багатьох століть – важливий елемент політичної та культурної взаємодії сьогодення. Книжку безкоштовно розповсюджували в навчальних закладах, а також вона є у вільному доступі в інтернеті. Кримсько-татарський народ зазнавав утисків під час панування Російської імперії, Радянського Союзу і зазнає зараз. І тут насправді ми не можемо сказати, що якась там проблема в історії кримських татар більш висвітлена чи менш висвітлена. Це взагалі лакуна в українській історіографії. Тому всі матеріали, які висвітлюють питання історії кримських татар, є цікавими, є важливими, є потрібними для сучасної України.
На сьогоднішній день в стратегії національної безпеки України зафіксовано, що одна з актуальних загроз національної безпеки – це фальшування української історії. І Крим якраз прекрасний приклад того, як Росія використовує в гібридній війні, не маючи жодних правових аргументів для здійснення анексії, вона намагається прикрити оцю свою неправову діяльність квазіісторичними, псевдоісторичними, історичними аргументами. Це всі новини на цей час. Дивіться наступний випуск «Заман» з Софією Абляєвою за 2 години. Будьте зате. Гарних вихідних.